Видання The Washington Post оприлюднило сенсаційну статтю. Пишуть, що в українському парламенті конфлікт через відсутність плану мобілізації. У Міністерстві юстиції говорять про можливість введення обмежень для ухилянтів, а міністри обговорюють бронювання від мобілізації. Що ж відбувається насправді? У всьому розбиралась команда «Січас», тому підписуйтесь, тисніть на лайк, і ми вже починаємо. Із шокуючою статтею вийшло у світ видання The Washington Post. Там стверджують, мовляв, українська влада не впоралась з призовом людей на війну і називають цю ситуацію стратегічною кризою. Заголовок до статті додали відповідний. Зеленський не знає, як набрати додаткові війська в міру просування російської армії. За словами журналістів видання, в Україні немає ефективної стратегії мобілізації. І це все призводить до того, що потенційні призовники лякаються перспективи піти на фронт. Крім того, за даними видання, наразі розгортається ще й парламентський конфлікт через відсутність конкретного плану мобілізації. Зокрема, свою думку щодо цієї проблеми висловив і Олексій Бежевець. Це радник Міноборони України по рекрутингу. The Washington Post, він заявив, що у зв'язку з потенційною загрозою наступу окупантів, нестача військових – це велика проблема. Тобто висиджуватись вдома військовозобов'язаним уже просто об'єктивно не можна. Цитую. Цілком можливо, що росіяни дуже скоро підійдуть набагато ближче, якщо їх не буде кому зупинити. Якщо, окрім нестачі боєприпасів, зброї, снарядів і так далі, у нас не вистачає особового складу, це трагедія, підкреслив він. Тим часом у Міністерстві юстиції України припустили, що людям, які порушують закон про мобілізацію, можуть обмежити деякі права. Про таке в розмові з РБК «Україна» заявив міністр юстиції Денис Малюська. Про що ж мова? По-перше, посадовець розмежував, що йдеться лише про період дії воєнного стану. Каже, що обов'язково потрібно аргументувати кожне потенційне обмеження. Цитую. «Нам точно треба вживати дієвих заходів, щоб унеможливити ухилення від виконання військового обов'язку, з одного боку. З іншого боку, ті обмеження, які накладаються, повинні мати певне логічне обґрунтування. Блокування рахунків банку – воно найсенситивніше. Я переконаний, що за певних умов таке блокування можна було допускати. Воно було б конституційне. Чи є ці умови у конкретно нашій ситуації, у нашому законопроєкті? Утримуюся від коментаря. Оцінимо, якщо буде звернення», – зазначив чоловік. Крім цього, Малюська не виключив, що в Україні можуть почати мобілізовувати людей з судимістю. Наразі ж їх у нашій країні не призивають. Втім, цікаво ось що. Міністр наводить в приклад корупціонерів. Цитую. «Цікавіше не стільки з засуджених починати, скільки з тих, хто має судимість. Це ті люди, які вже вийшли з в'язниці або навіть ніколи туди не потрапляли. За законом вони не можуть бути мобілізованими». І ось ще одна пряма мова чоловіка. «Корупціонерів, мені здається, можна спокійно відправляти воювати». Кінець цитати. Можуть змінитись і правила бронювання від призову. Сьогодні, 4 березня, на цю тему говорив Кабінет міністрів України. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, зазначив, що зараз на порядку денному обговорення щодо економічного бронювання військовозобов'язаних. Каже, що у майбутньому бронь буде даватися відповідно до низки чинників, серед яких вплив на українську економіку. Наразі міністри працюють над тим, аби все було справедливо. Цитую. «Середня зарплата, рівень сплати податків як людиною, так і компанією – всі ці речі сьогодні опрацьовуються комплексно. І вплив підприємства або галузі на економіку – ось це рамки майбутньої системи бронювання, над якою ми працюємо», – сказав Шмигаль під час прес-конференції. «Першочергово не мобілізовуватимуть людей, що працюють в тих установах, які є важливими для економіки, та потенційно тих, які є працівниками підприємств, що поповнюють державний бюджет країни». Що ж до заплатити за те, щоб не потрапити під мобілізацію, то такий варіант неможливий, стверджує депутат України від «Слуги народу» Роман Грищук. Про таке він говорив у інтерв'ю виданню «Телеграф». «Тотальна мобілізація, як і людей, так і держави загалом, нам необхідна просто зараз», – пише у своєму телеграм Максим Жорін. Це заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади та майор Збройних сил України. За його словами, всі українці зобов'язані робити все можливе задля спільної перемоги над ворогом. Цитую. «Сьогодні нам потрібна загальна мобілізація, і я зараз не про чоловіків, які мають йти в армію. Потрібно усвідомити, що рано чи пізно вся допомога нам з інших держав може закінчитись. Коли ми зможемо розраховувати виключно на себе, то й жалітись будемо виключно собі», – пише військовий. Я ж би нагадаю вам, наші глядачі, що наприкінці березня потенційно Верховна Рада України може ухвалити законопроєкт про мобілізацію. Наразі він налічує більше ніж 4 тисячі поправок, і його допрацьовують. Друзі, що думаєте з приводу почутого? Чого нам чекати в майбутньому?
Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Підписуйтесь на канал «Сейчас», тисніть на кнопку, аби вподобати це відео. Та не забувайте про дзвіночок, який завжди вам нагадає про наші оновлення. Не ставте це відео на паузу, адже далі ще більше актуальної інформації. Складна ситуація на кордоні з Польщею триває. Володимир Зеленський вважає, що це переходить межі моралі. А РосМІ заявляє, що поляки нищать автомобілі на кордоні. Українські політики дають обнадійливі прогнози. Що ж відбувається на межі України та Польщі? Давайте розбиратись у цьому відео від каналу «Сейчас». Ставте вподобайку, швидко підписуйтесь і починаємо. Ситуація на західному українському кордоні на межі з Польщею продовжує бути складною. Станом на 3 березня всі 6 точок пропуску досі блокують. Про таке розповів Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби. На КПП «Ягодин» забороняють проїзд саме вантажівкам в Польщу, стверджує він. Наразі пропускають лише легкові автомобілі та автобуси. Черги на пунктах пропуску величезні. Цитую. «Блокування руху для вантажних засобів продовжується польськими фермерами. Це 6 напрямків. Станом на ранок сукупно в чергах на всіх цих напрямках на території Польщі в бік України очікують можливості проїзду понад 2400 вантажних транспортних засобів», сказав Демченко в ефірі телемарафону. Та черги, ймовірно, це не єдина проблема там. РосМІ розповсюджують інформацію, що наразі беззаконня на кордонах дійшло до того, що поляки б'ють автівки. Навіть публікують нібито кадри звідти. На відео видно, що у позашляховиках побиті та навіть вибиті вікна. Наразі ця інформація не підтверджена та є неофіційною. Вервечка жахливих подій родом з Польщі набирає обертів. Так, в місті Щецині буквально кілька днів тому, 1 березня, трапилася жахлива автомобільна аварія. Місцеві польські ЗМІ, посилаючись на окружну прокуратуру, розповіли, що тоді автівка просто посеред дня в'їхала у натовп людей. Втім, ця ДТП набрала такого розголосу в Україні, тому що серед постраждалих були ще й наші співвітчизники. Таких в натовпі біля зупинки місця аварії було 6. Загалом вже відомо про аж 20 поранених осіб. Масло у вогонь додає ще й той факт, що прокуратура Польщі вважає ДТП умисним. За їхніми словами, звинувачений свою провину підтвердив. Наразі водія арештували на 3 місяці та звинувачують у навмисному вбивстві великої кількості людей. Втім, більше ніяких деталей наразі немає. Коментар щодо ситуації на кордоні не оминув увагою і президент України Володимир Зеленський. Він чітко висловився, що обставини, які відбуваються там, уже не мають моралі. Зазначив, що потрібно шукати рішення, та наголосив, що Україна з цим впорається. Послухаємо очільника нашої держави. Потрібно знайти нарешті рішення і щодо ситуації, зокрема на польському кордоні, яка вже давно вийшла за межі і економіки, і моралі. Просто неможливо пояснювати, як складнощі країни, що стікає кров'ю, можна використовувати у внутрішній політичній боротьбі. Втім, ми пройдемо і це. Але не все критично. Українські посадовці дають обнадійливі прогнози. Тарас Качка, це заступник міністра економіки, нещодавно в ефірі телемарафону нагадав, що 11 та 28 березня мають відбутися значні події. 11 числа – засідання міжурядової комісії «Україна-Польща», а 28-го – засідання урядів двох країн. Саме тому є перспектива все ж вирішити складну ситуацію уже найближчим часом. Втім, так би мовити, вирішення цієї проблеми лунають і з Польщі. Там один із високопосадовців у коментарі журналісту ОНЕТ навпаки заявляє, що до 28 березня такої ситуації на кордоні вже не буде. Мовляв, її вирішать. За рахунок чого ж планують розрулити обстановку та чи буде результат на користь України? Заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що Польща проводить таємні перемовини про те, аби їхні фермери могли не виконувати низку положень так званої Європейської зеленої угоди. За його словами, про це вони нібито домовляються з Урсулою фон дер Ляйн. Це глава Єврокомісії. Далі цитата політика. Якщо нам вдасться домовитися про вимоги Польщі в ЄС, як ми успішно домовилися про кошти ЄС, то це буде спільна позиція ЄС. Я також хочу сказати, і тут я цитую прем'єр-міністра Туска, якщо це затягнеться, ми запровадимо зміни, ми запровадимо блокування кордонів, бар'єри та митні заборони в односторонньому порядку, зазначив Шейна.
Я ж би нагадаю, що початок блокади кордону датується листопадом 2023 року. Тоді це робили польські перевізники. Пізніше протести біля межі з Україною почали фермери Польщі. Якщо точніше, то з 9 лютого 2024 року. Вони вимагають не йти за положенням зеленої угоди та просять перекрити можливість Україні імпортувати свою аграрну продукцію. За цей час польські протестувальники вдавалися до різного роду беззаконня, розсипали українське збіжжя, проколювали шини українського транспорту тощо. Друзі, як думаєте ви, наскільки довго триватиме блокада кордону? Що може допомогти вирішити цю проблему? Ваші думки висловлюєте у коментарях під цим роликом. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуватись на канал «Сейчас».